Усім привіт! Ви на каналі Косайдес, з вами Дар'я Хіме. І сьогодні в мене є отакий боксик від компанії Кашалот на тему володаря перснів. Тож, давайте подивимося, що там у нас всередині. Я думаю, як його відкрити. Складно все, але так, все дуже гарно запаковано. Але я не вмію гарно відкривати. Ну, що ж... Я чекала, що так і буде. Так. Перше, що я бачу, це лист. Тут дуже гарна печатка, тому я не хочу. Можна його не відкривати? Ну він гарний. Вдруг там нічого нема, вдруг він просто гарний. Добре, ми відкриємо його в кінці. Це дуже гарне перо для каліграфії. Буду робити вигляд, що я дуже розумна дівчина, так? Але ні. І наступне це Алла книга. Давайте її подивимося. Вона дуже гарна, повинна бути усередині. А я не можу розв'язати. Ну чому я все не можу зробити охайно? Тут іще один лист. Вони знущаються з мене. Я не хочу. Дивись, який він гарний. Ти що, ти глянь, яка картинка. Написано про Сарумана, про Мордор, про усе. Дуже багато описів світу володаря перснів. Вони реально знущаються. Мені дуже подобається оформлення цих листівок, але мені потрібно буде їх відкрити. Чому вони роблять це зі мною? Добре, це мішочок з чимось. Зараз узнаєш чим. Я зробила собі кігті, якими нічого не можу робити. Треба було здогадатися. Тут прикраса. Що це за прикраса? Такий кулон Галадріель подарувала кожному героїв володаря перснів. О, це чашка. Вона чорна. На перший погляд, звичайна чорна чашка. Але якщо в неї налити кріп, то ви можете побачити малюнок. На жаль, зараз ми не будемо пити чай, але ви можете перейти до моєї сторінки Instagram та подивитися там, який ж тут малюнок. Зараз буде трішки ASMR. Я довго буду це відкривати. Це тішка, на якій зображений Гендель. Та, мабуть, хобіт, але це не важливо. Ви побачите її. Не хвилюйтесь. Наступний – це фляга. Можна як у дзеркало дивитися. Або люстерко. Прикольна, гарна фляга. Не знаю, який тут об'єм, але можна брати Бейліс. Так, тут усі конверти, да, будемо відкривати у кінці. Тут написано, що термін придатності 6 місяців. Я вважаю, це хліб. Це той самий хліб, який Фродо з Семом їли по дорозі до Морду. В студії не можна їсти, бо скажуть ай-яй. Це... не знаю, що це. Поки що. Це кулон, який Арвен подарувала Арагорну «Сяйво вечірня зірки». Дуже гарний кулон. Так, наступний у нас це чай хобітів. Але ми в студії і не можемо пити чай, тому я скуштую його вдома. А сейчас я вам покажу, откуда готовилось нападение на Мордор. Добре, залишився останній предмет в цьому дуже кльовому боксі, і це Фнал Галадріель. Вот. Це алкоголь? Сироп. Это сироп. Отправьте Дашу в школу. Так, это сироп со вкусом мяты и лайма.
Блін, а виглядить як щось кокосиком. Я просто дуже полюбляю все кокосове, але я вважаю, що я теж скуштую цей сироп, і я гадаю, мені сподобається. Так, добре. Я бачу, що тут же нічого не залишилося, тому давайте відкривати листи. Тож давайте подивимося, що усередині першого листа. Треба гарно відкрити, будь ласка. О, це то, із-за чого все почалось. Це перстень Саурона або перстень влади. Наступний лист. От це я розумію СМР. Я по-своєму говорю. Це листівка. І останній. Це мапа з Хоббіту, мапа Еребору. Ну що ж, це була моя перша розпаковка для каналу Косайдлс. Мені дуже сподобався бокс від Кошолот. Усе було дуже гарне, цікаве та незвичайне. З вами була Дар'я Хімей і побачимося в наступних відео.